Вітаю всіх, хто зараз з нами. Я Вікторія Федоренко, і це «Екологія успіху». Чи можуть бути наші красиві жінки щасливими, успішними і здоровими під час пандемії коронавірусу, коли їхнє інтимне життя незадовільне? Багато людей, які опинилися в ізоляції, переживають справжній сексуальний голод. Інші ж навпаки втрачають повне бажання навіть думати про інтимні стосунки. Сьогодні тема для жінок з перчинкою. Дивимося далі. Що дає людям енергію? Романтика, кохання чи інтимні стосунки? Коли варто починати і закінчувати статеве життя? Що відбувається, коли завдання розмноження і продовження роду виконане? Навіщо тоді сексуальний контакт? Дослідження, проведене групою «Рейтинг», засвідчило – секс – джерело радості тільки для кожного п'ятого дорослого жителя України. Яке наше суспільство і які жінки і чоловіки у ньому? Сексуально активні чи безсилі? Стримані чи розкуті? Які соціальні моделі стосунків домінують? Питань, як бачимо, безліч, а відповідей набагато менше. Бо хочемо ми того чи ні, про інтимне життя ми, як і раніше, говоримо пошепки, видаючи власні домисли за істину. Хоча у масовій культурі сексу стало так багато, що він втрачає свою таємничість. Сучасний сексуальний лікбез потрібен не тільки молодим, але й зрілим людям. Сьогодні у нас у студії незвичайний гість. Поради дає і відповідає на запитання глядачів лікар Андрій Гурженко. Андрій Гурженко – лікар-сексопатолог, репродуктолог, уролог. Веде наукову діяльність на базі лабораторій і наукових центрів Національної медичної академії імені Богомольця, Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, Інституту урології України у сферах андрології, урології, репродуктології, онкології, сексології, пластичної та відновної хірургії. Автор 47 наукових робіт, з яких 7 написані самостійно, а 5 були опубліковані в зарубіжних виданнях. Вітаю, пане Андрію, вас у нашій студії. Доброго здоров'я. Отже, карантин дав нам можливість проаналізувати сексуальне життя. І сьогодні у нас тема для зрілих жінок, для жінок тим, кому за. Наступна програма, як ви пообіцяли, буде для чоловіків. Отже, давайте повернемося до сексуальності, до жіночої сексуальності. Як зрілі люди практикують інтимні стосунки? Шановна Вікторія, звісно, такі дані є. Ми володіємо доволі великою когортою даних з фактично нашої клініки і користуємось також даними Європейської асоціації і наших колег з Сполучених Штатів Америки. Враховуючи те, що пандемія не вплинула на нормальні відносини між чоловіками і жінками, вона лише вплинула на збільшення контактів між людьми. Це пов'язано з тим, що люди в першу чергу почали задумуватись про дотримання певних моментів безпеки, і зменшення кількості таких контактів привело до того, що фактично на теренах України кількість сексуальних нових стосунків зменшилась. Але це не означає, що така кількість стосунків знизилась до нуля. До нашої клініки звертаються пацієнти різної когорти, різної вікової когорти. В основному це жінки, тому що в першу чергу сексуальне здоров'я жінки, як берегині, воно має надзвичайно велике значення для сімейного щастя. Тому що без кохання і без сімейного тепла нормального існування не може бути як у жінок, так і у чоловіків. Така кількість пацієнтів збільшила за останні 5-7 років. Це пов'язано з тим, що є більший доступ до інтернет-ресурсів, є більше інформації і менше психологічного тиску на населення України, що фактично пов'язано з розвитком, як економічним, так і психологічним. Сексуальність жінки після вказаного тим, кому віку, за, після, тим, кому тим за, плюс. Саме так, тим, кому після 40, вона дещо відрізняється від інтимних стосунків жінок тим, що менше цього періоду. Чому? Тому що це вже рахується пременопаузальним періодом, коли кількість гормонів в крові жінки зменшується, деякі гормони збільшуються, і це викликає певні порушення, про які ми будемо далі говорити в сьогоднішній програмі. Але фактично сам коронавірус, він не вплинув на ті сім'ї, в яких є стабільна, нормальна ситуація, є нормальні відносини між чоловіком та жінкою,
і є задоволення сексуальних стосунків. Але як змінюється сексуальність жінок після певного віку? Справа в тому, що сексуальність жінок змінюється за рахунок певних факторів. Це і гормональні фактори, це гормональний дисбаланс. Якщо брати фізіологічні моменти становлення сексуальності як жінки, так і чоловіка, вона напряму залежить від кількості гормонів, які виділяються в організмі людини. В першу чергу за сексуальність будуть відповідати і тестостерон, це андрогени, група андрогенів, і група естрадіолів, жіночих гормонів, і прогестеронів, і лютеїнізуючого гормону. Тобто в залежності від того, в якій кількості є гормони в крові жінки або чоловіка, буде залежати її сексуальне здоров'я. Фактично, від гормонів залежить дуже багато, але ми маємо мати на увазі основні аспекти нашої реалії в Україні. Це і війна, і економічна криза, і політична криза, і сексуальна криза нашого населення. Тому що наше населення не звикло звертатися за допомогою сексуального генезу до лікаря. Це рахується соромно. Не може бути проблеми, пов'язаної з здоров'ям людини і зі щастям, в контексті сорому. Чому? Тому що від нормальних інтимних стосунків в сім'ї залежить і фактично щастя, і довголіття цієї сім'ї. В нас часто бувають на прийомі жінки з чоловіками, і ми обов'язково проговорюємо жінкам, коли вони приходять самі, що проблема сексуальності жінки, як і проблема сексуальності чоловіка, вона парна. А які існують міфи, пов'язані із сексуальністю жінок? Справа в тому, що стосовно міфів, їх є дуже велика кількість. Якщо ми говоримо про міфи після 40 років, після початку періоду пременопаузального, то це міфи в тому, що статевим життям жити після 40 не можна. Що статеве життя після 40 буде викликати дискомфорт. Після 50-60. Саме так. Але чомусь наше населення все розцінює до 40 років і після 40 років. Але, шановна Вікторія, кількість оргазмів жінки, отриманих після 40, на порядок більше, ніж кількість оргазмів, отриманих жінкою в 25 років. Чому? Тому що жінка вже прекрасно вивчила власне тіло, в неї немає сорому, вона може говорити про це. Якщо побудовані абсолютно нормальні, абсолютно довірливі стосунки між чоловіком та жінкою, і вони підтримують один одного, сексуальних проблем або не буде, або вони будуть мінімальними. Тому що жінка може пояснити своєму коханому, що їй подобається, як їй подобається, з якою інтенсивністю, в яких позиціях, як вона того хоче і як їй простіше досягнути бажаного результату, задоволення і фактично оргазму. Але ми маємо розуміти, що чоловіки до 40 років, вони більш схильні до отримання задоволення для себе особисто і менше приділяти уваги жінці для досягнення оргазму їй. Крім того, ми маємо звернути увагу на те, що отримання оргазму – це найбільша подяка природи жінці. Ми не беремо фактично народження дитини, тому що з цим порівняти ніщо не може. Подяка за прихильність, подяка за довіру. Отримання оргазму жінкою – це фактично є вдячність природи жінці за її прояв довіри до чоловіка. Окрім того, якщо брати саме анатомічні і фізіологічні складові під час оргазму, а їх є декілька видів, це може бути кліторальний оргазм, це може бути вагінальний оргазм, ми знаємо про те, що фактично з такого оргазму шийка матки має скорочуватись, і це призводить до більш кращого запліднення. Ми говоримо зараз про когорту після 40, але ми маємо не забувати про те, що є випадки в історії навіть незалежної України, коли запліднення відбувалось і в 65 років, і народження дитини. Хоча це рахується вже казуїстичними випадками, але таке буває. Тому, коли ми будемо говорити про певні моменти небезпечні, ми маємо також проговорювати саме можливість запобігання як вагітності, так і запобігання розповсюдженості захворювань, які передаються статевим шляхом. І які проблеми бувають у жінок під час статевого життя?
Одною із найрозповсюджених проблем – це є диспарунія, це страх інтимної близькості. Воно пов'язане з тим, що виникають атрофічні зміни за рахунок, по-перше, судинного компоненту і гормонального компонентів. В такому випадку буде недостатньо любрикації, недостатньо виділення фактично своєї змазки для забезпечення нормального, комфортного, інтимного процесу. І це може викликати також пошкодження слизової оболонки з певним елементом кровотечі, це може викликати больовий синдром як під час введення статевого члену, так і під час сексуального процесу і навіть після закінчення статевого процесу. Це основна і глобальна проблема жінок. Тому що жінка, котра отримала больові відчуття, вона не хоче їх повторювання. І фактично через декілька таких моментів виникає вже психологічний страх подальшому жити статевим життям, тому що це буде викликати біль. Але, на щастя, це питання вирішується. І вирішується воно спеціалістами як сексопатологами, так і гінекологами. Тому що використання певних груп препаратів забезпечує нормалізацію і фактично слизової оболонки, інтимних зон жінки, і нормальну любрикацію, а можна використовувати і любриканти на водній основі, і бажано використовувати на водній, а не на силіконовій, тому що менша травматизація. І фактично забезпечення, зменшення кількості випадків захворювання запальними процесами. Чому? Тому що під час травматизації є локальне пошкодження, до якого може приєднуватися вторинна інфекція. Це може бути абсолютно нормальний мікроорганізм, який і живе в цій зоні, але отримавши шанс на збільшення своєї популяції, він буде розмножуватись, йому потрібно буде поживні речовини, і він фактично буде пошкоджувати далі інтимні зони жінки. І це вже буде потребувати подальшого лікування. Але все це має визначати спеціаліст. Обов'язково. Жінка, вона тендітна, вона потребує допомоги як чоловічої, так і жіночої. Що ж робити тим людям, які стали заручниками карантину? Увага на екран. Пандемія коронавірусу перевернула інтимне життя багатьох. Лікарі наголошують, що життя без сексу неможливе і відсутність статевих стосунків може спровокувати низку проблем. Систематичний секс може покращити здоров'я серця і мозку. Кохання позитивно впливає на психічне самопочуття. Відстані одне від одного під час ізоляції не перепона. Коханням на карантині можна займатися і віртуально. Віртуальний секс може бути подібним до реального і безпечним, звісно, за згодою пар. Настала епоха занурення у віртуальний секс. Нові технології змінюють форми спілкування і сексуальну ідентичність людей. Чи всім це підходить? Отже, як бути цим заручником ситуації на карантині? Проблема в тому, що до карантину і фактично до пандемії не готові не тільки пересічні громадяни, але й фактично наша держава і політична система. Тому що питання карантину і забезпечення безпеки громадян, воно є на першому місці. Це все має дуже велике психологічне значення. Це те, що я говорила на початку, що, напевно, у багатьох жінок буває просто бажання думати взагалі про інтимні речі. Проблема ще в тому, що українським жінкам не завжди є час думати. Ми всі чудово розуміємо, що жінка в 40 років, успішна жінка, вона має сім'ю, вона має дітей, вона має свої обов'язки, які вона виконує, хоче вона того чи не хоче. І цей стиль життя фактично виматує жінку, він не дає їй можливості не тільки відпочивати, але і думати про себе чарівну, про себе красиву і про себе кохану в першу чергу. Багато наших жінок українських фактично мають проблеми з чоловіками. Тому що чоловік, приходячи з роботи, він не приділяє жінці достатньої кількості уваги. Він не приділяє навіть своїм дітям достатньої кількості уваги. Що потрібно жінці? Її мають любити. І тоді вона буде любити не тільки свого коханого, але і себе в першу чергу. І скільки разів ми контактуємо з пацієнтками, які дуже
красиво одягаються, з дуже гарним макіяжем, але роблять вони не для того, щоб фактично показати, що я кохана, а для того, щоб показати, що я ось така красива, і в мене немає проблем. Хоча насправді є глибокі психологічні проблеми і саме сексуального генезу. Крім того, якщо таку жінку запитати, коли останній раз вона відпочивала, коли останній раз вона висипалася, вона не згадає цього. Коли останній раз вона почувала себе щасливою, потрібною, вона не зможе згадати цього. Тому що це є психологічний тиск на жінку тих обставин, якою вона стала заручницею. А в карантині ця жінка, якщо до карантину вона мала можливість вийти на вулицю, вона мала можливість піти попрацювати, вона мала можливість контактувати з людьми, на даний момент вона фактично зачинена в чотирьох стінах, без нормального контакту і без нормального відпочинку. То що ж їй робити? Що, якщо вона не хоче чекати закінчення карантину і пари в неї немає? Що тоді їй робити? Я вважаю, що в такому випадку... І це не одне запитання від наших глядачів. Подібне. Справа в тому, що наші жінки, вони надзвичайно цінні. І не кожна жінка дозволить собі спілкування в інтернеті, на сайті знайомств, для того, щоб робити собі певні інтимні стосунки. Жінка має отримати не просто чоловіка як об'єкт сексуального бажання, вона має отримати фактично партнера. І тому всі консультації сексопатологів – це партнерські консультації. Так само, як і у гінекологів роди, це є партнерський процес. Тому що це процес двох людей – жінки та чоловіка. Якщо це лише сексуальне бажання, без партнерства, без розуміння, без формування стосунків, а ми знаємо, що кохання – це фактично витвір мистецтва. І для того, щоб вміти кохати, віддавати щось і отримувати щось для себе, людина має вміти відчувати. І це можливо лише у випадку, якщо її половинка буде підтримувати. В інтернеті, на жаль, знайти таких людей неможливо. І яка ж може бути профілактика сексуальних розладів у жінок? Справа в тому, що якщо ми будемо говорити про саму профілактику, ми маємо сказати і про варіанти сексуальних відносин. Це можуть бути не тільки сексуальні відносини, фактично чоловік-жінка, або якщо це більш європейський варіант – жінка-жінка. Є доволі багато інформації з приводу того, що жінки, як і чоловіки, займаються самозадоволенням. І від 16 до фактично 69 років відсоток доволі високий. Це інформація по Євросоюзу, тому що інформацію отримати від українських жінок, які соромляться взагалі говорити на тему сексу, дуже важко. І запитати жінку, чи отримує вона задоволення від самозадоволення, фактично від торкання свого тіла, знаючи своє тіло, вивчаючи за ці роки своє тіло. Більшість жінок скажуть так, вони отримують задоволення, тому що вони знають, що і як потрібно робити. І це інформація, яку вона може використовувати і має використовувати у стосунках з чоловіком. Чому жінки після 40 років отримують більше задоволення від життя? У нас була пацієнтка, котра вийшла заміж в 19 років, до того вона не мала стосунків статевих. На жаль, так сталося, що біля 40 років вона втратила чоловіка. І декілька років не жила статевим життям, в неї було знижене лібідо, в неї не було взагалі ніяких думок і ніяких бажань. Поки вона не знайшла свою людину. І в їх інтимних стосунках вона почала отримувати оргазм, вона почала отримувати цей оргазм дуже гостро, дуже світло, дуже неймовірно, по їх словах. І коротко, яка головна порада для жінок з сексуальними проблемами? Вона є одна і основна – не займатися самолікуванням. Потрібно йти до спеціалістів, які вирішать це питання коротко і ясно. І обов'язково зі своїм сексуальним партнером. Щиро дякую, пане Андрію, за ваші корисні поради. І наступна програма для чоловіків. А нашим милим леді я б хотіла побажати головного – справжнього кохання. Кохання щирого, кохання світлого, яке дає вам крила за спиною. І бувайте щасливими і успішними. Побачимось на Еко-ТВ.